Як здоров'я у тебе? Як? Все нормально? Слава Богу, нормально. Нормально? Давлення вже нема? Нема. Я вчора таблетку пила і вже сьогодні випила. Година вільного часу військовий Василь Штевко одразу бере в руки мобільний і телефонує дружині. Хоч вже недалеко, а всього у 100 кілометрах від дому, але для пані Оксани його дзвінки досі як ковток повітря. Жінка згадує перший день повномасштабного вторгнення Росії. Я його взагалі боялася щось питати, бо я бачила, що з ним щось таке твориться, що він взагалі, він десь був далеко. Я його не зупиняла, бо я знала, що я його не зупиню. Він все одно зробить так, як він хоче, так, як йому треба. Здавалося, що тут дивного? На вигляд здоровий, сильний чоловік, патріот, треба йти служити. Все б так, якби не одне, але... 55-річний закарпатець втратив ноги у 2004 році на заробітках у Росії. Додому у село Кушниця повернувся вже на протезах. Довго в розпачі не був. Півроку заново вчився ходити, звикся до життя по-новому. Осідлав КамАЗ, працював водієм. А коли окупанти вдерлися до України, не міг спокійно спостерігати. Почав оббивати пороги воєнкомату. Подивився, відкрив війна. Ну і все, що зібрався, дружина, куди? Їду, мені треба, я не казав куди. Ну, вона знала, що я куди я йду. А воєнком мене знав, я приїхав до воєнкома, а воєнком. Ні, Васильович, ви йдіть на телефоні, все на телефоні буде, у вас робота не твориться. І так кожен день, оце він мене відганяв. 6 днів чоловік буквально ночував під воєнкоматом. Зрештою, йому вдалося потрапити у списки 128-ї бригади. 2 дні зборів, а згодом його направили на запорізький напрямок. Отримав ключі від газелі, а з ними і своє водійське призначення. І гуманітарку привозив, продукти, БК, це ж возив, я знаю, танкісти у нас там такі ями були. Це коли я перший раз туди їхав, це ну, в кінці села, там за селом, то там нічого нема, тільки ворота такі. А він каже, сюди заїжджати, я кажу, вроді би ні здання то нема, я тут це в яму то, спустився, аж злякався, кажу, що там темно. Дивлюся, там наші танки, танкісти вилазять. Шустрі хлопці такі. Побратимам про відсутність ніг розказав не одразу. Згадує одну історію із життя на фронті. Каже, я вночі стою, а протези каже, ваші ноги в одній стороні, а ви там лежите. Як так? Ні зриву, ні прильоту, не було нічого, каже, і вас розірвало. Як? Я кажу, мене за серце держусь. Після цього побратими ставили Василя у приклад молодим солдатам. Я знаю, що я не зможу зробити деякі речі, але ж... Знаю, що багато можу чимось допомогти. І знаєте, я не шкодую це, як ми так приводили до хлопців молодих таких. Вони, будь ласка, підніміть штани, щоб вони побачили. Раз, ого, та що це правда? Дружина розповідає, її чоловік завжди був патріотом. На фронт намагався потрапити ще у 2014-му. На Майдані був, спав там у палаці. Але тоді його не взяли. Він дуже не хотів їхати звідти. Він такий, що він, ну, що може, то він старається то. Майже півроку чоловік провів на фронті, та наприкінці серпня в нього пошкодився протез. Сказали, що ні, не будуть ризикувати мною. Кажу, так що я ж все одно їздив. Ну, були різні ризики, да? Бо снаряд не вибирає, чи то ти такий, чи сякий. Він летить і розривається. Нині Василь водій у військовій частині, щоправда, тут, на Закарпатті. Софійка, його донька, гордо носить футболку з надписом «Донька воїна ЗСУ». Батьком, каже, неймовірно пишається, хоча й не одразу дізналася, куди він поїхав. Я щось бачила, що тату нема вдома. Я питаю маму, мамо, він де? Вона спочатку сказала, що він пішов на якусь роботу, а потім мені сказала, що тато пішов на війну. Чекаю. Через 5 днів у мене день народження. Та він має приїхати. Чоловік каже, брався за будь-яку роботу. Ніколи не боявся праці, розлуки з рідними, бо знав, що бореться, аби вони були в безпеці. Та найболісніше для нього – це втрата побратимів. Внутрі ж не видно, що... Знаєте, це сльози на очах, але ж деяких хлопців прийшлося хоронити, отакий, як Сергій Бондарів з Виноградова, Пишневіриця. Сидів та дивився, а він мені там, коли я їхав, я там знімав це відео, що ну, їду додому на захід, та, а він мені там поклав... Дядя Вася, щасливо, скоро увидимся. І 4 кулаки такі, а він на початку вересня загинув.
Чоловік вірить, що його історія, бодай для когось, стане прикладом. Його бойовий дух не згас. Каже, в будь-яку мить готовий повернутися на службу в гарячі точки. За мир у своїй рідній країні готовий боротися до кінця. Якщо не вийде, хто? Бо вони можуть сюди прийти. У них немає людського нічого. І це в мене така мрія була. Хоч би раз вийти вже скорим часом, то це сказати. Шановні українці, у нас перемога. От оце би я дуже хотів. Із Закарпаття з вірою у перемогу. Ар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».